Під завалами знаходиться тіло загиблої жінки. Наші рятувальники спільно із будівельниками, з інженерами, ми розбираємо конструкції для того, щоб, ну, по-перше, дістатися до загиблої і вилучити тіло загиблої на місці вибуху ракети. Це 4-поверховий житловий будинок в історичному центрі міста Харкова. Пожежа великих збитків не принесла, тому що ми вчасно загасили її, а результати обстрілу, результати влучання ракети – це 2 поверхи зруйновано повністю, 3-й, 4-й поверх в місці влучання, а також чердак будинку і суміжні квартири також пошкоджено.